Чудовий час, в який ми можемо роздумувати над значенням того, що Христос воскрес. Перед нами є там, де є така декорація, скорочений вірш, який записав апостол Павло 1 Коринфінам 5 розділ 7 вірш. Друга частинка вірша. Пасха наша Христос принесений в жертву за нас. Ось відштовхнемося в наших роздумах від цього короткого вірша, який має такий важливий глибокий зміст. Пасха, слово єврейське, навіть давньоєврейське, і тому нам потрібно кілька слів. Дещо згадати про єврейську Пасху, який зміст вона має, чи яку паралель ми можемо провести між нашим християнським життям і християнською пасхою, яку сьогодні ми святкуємо. Ізраїльський народ тривалий час був у полоні в єгипетському рабстві, терпів приниження, важку працю, знущання. Дуже важкий період життя ізраїльського народу, Така темні сторінки історії. І вони, звісно, молились і взивали до Бога, щоб Він допоміг і визволив, дав свободу. І ця свобода прийшла. Але прийшла таким дивним способом, коли, славно, звісно, 10 покарань відбулись на. Над народом єгипетським за невірство і таку жорстокосердя фараона. І ось в той останній вечір перед виходом ізраїльського народу з рабства була чітка інструкція для народу ізраїльського, для всіх сімей народу ізраїльського заколоти ягнятко, яке не має ніякої вади, здорове, нормальне ягнятко. Зжарити на вогні м'ясо і з гіркими травами в той вечір з'їсти його. Але є ключова ознака: крім того, щоб з'їсти, потрібно було косяки дверей свого дому, помітити кров'ю цього ягнятки, позначити, намастити. І в ту ніч, коли ангел-губитель буде проходити, він не зайде в цей дім, в кого ж не було такої ознаки. Первісток в тій сім'ї помирав. І так і сталося. І це було останньою краплею, коли фараон не просто захотів, він вигнав народи ізраїльський. Він просто з радістю їх відпустив. Але це відтоді стало Божим повелінням святкувати цей день, святкувати день виходу народу ізраїльського із рабства. Паралель між єврейською та християнською Пасхою полягає в тому, що Ісус виступає як невинне ягня, який принесений в жертву за гріхи всього людства. Ісус виступає ось таким досконалою жертвою. І тому апостол Павло пишучи ці слова, Пасха наша Христос принесений в жертву за нас. Сучасний світ, я б сказав, не дуже в кращому становищі, ніж народ ізраїльський був тоді, коли був у рабстві. Адже коли ми подивимося на людство, воно теж є у рабстві. В якому рабстві? В рабстві гріха. Люди сьогодні є в рабстві гріха. Руйнують здоров'я, горілкою тютюном, наркотиками, нищать дітей абортами. Люди вбивають один одного, люди ненависть проявляють. Люди заздрять. Люди роблять навмисне зло один одному. Люди бажають отримати те, що їм не належить. І цей список можна продовжувати, продовжувати. Але це є ознаки рабства гріха. Чому рабства? Тому що ми не можемо самі від цього звільнитися. Тому що в нас є гріховна природа, яка постійно породжує гріх у нас. Яка постійно породжує щось недобре. Нам природньо робити щось недобре. Не потрібно вчити дитину говорити погані слова. Не потрібно, не потрібно вчити підростаюче покоління щось нехорошому. Ми не вчимо. Вони самі вчаться. Ми прививаємо, прививаємо щось добре, а воно так важко прививається. Через те, що наша природа, людська природа, вона гріховна. Тому нам властивіше робити гріх. Проте Господь приніс для нас спасіння. Спасіння в тому, що Він, прощаючи гріхи. Якщо людина вірить в нього і просить про це прощення, він дає нову природу, природу, яка не грішить, природу, яка схиляє людину до поміркованого життя, схиляє людину до Божих цінностей, природу, яка бореться з гріховною природою. Тому, ви знаєте, є велика різниця, коли людина робить гріх і отримує від того задоволення, і є різниця, коли людина робить гріх і бореться. Кається в ньому і йде далі, намагається з Божою допомогою не робити більше так. Це є відмінність, відмінність внутрішня, відмінність в тому, наскільки людина хоче це робити чи бореться з цим. І якраз сьогодні ми говоримо про таку світлу сторінку для нас. Ісус Христос сказав: Я є дорога і правда, і життя. До Бога ніхто не приходить як тільки через мене. Тому Він є оцей шлях. Він єдиний шлях. Він єдиний міст між Богом і людиною. Сьогодні ж те саме відбувається. Як тоді, коли ми читали, згадали історію про ізраїльський народ, кожен, хто бажав отримати свободу, мусив виконати Божу інструкцію: заколоти ягня, помастити двері. Інакше, якщо ти не віриш, то ти не зробиш. Но ті, хто повірили в цю інструкцію, яку Мойсей передав від Бога, вони зробили так. І вони були спасені. Принаймні, хтось в їхній сім'ї вижив. І вони пішли разом з усіма і вийшли з рабства. Сьогодні те ж саме. Кожен, хто хоче отримати свободу від рабства гріха, отримати Боже прощення. Потрібно виконати Божу умову, повірити в Ісуса Христа як в Божого Сина, того, хто прощає гріхи і дає вічне життя. В це потрібно повірити і зробити цей крок. Отож, значення слова Пасха буквально в перекладі означає, «смерть, смерть пройшла мимо. Смерть пройшла повз. Повз будинку, повз людей, повз сім'ю, в якій мало б або могло б статися горе. Смерть від початку була головною проблемою людства. І наука спрямована на те, щоб боротися. Боротися з смертю, боротися з хворобами, боротися із тим, що викликає або наближає смерть. Багато людей віддали б великі гроші лікарям, аби ті продовжили їм бодай на рік життя. Та лікарі, на жаль, говорять інколи, ми безсилі, якщо вам Бог не поможе, то все. І, на жаль, такі фрази звучать досить часто, особливо в наш час. Коли так багато людей хворіють і переживають різного роду труднощі. Сьогодні ми святкуємо перемогу Ісуса Христа над смертю і над гріхом. Питання як своїм Воскресінням Ісус дарує кожному, хто вірує в нього вічне життя і прощення гріхів. Люди в усіх народах, в усі часи, в різних культурах. Намагалися якось загодити божество, в яке вони вірять. І позбутись відчуття провини. Загодити Бога, щоб Він простив мені провини, щоб він благословив моє життя, мою сім'ю, наш добробут і все інше. Це закладено в людині, в кожній людині, незалежно від культури і де ми живемо. І сьогодні Господь відкриває нам. Кому ми повинні поклонитись і хто може позбавити нас від відчуття провини, це Воскресли Ісус Христос. Більшість людей говорять, вірять в Бога, але менше довіряють Богу. Багато людей допускають, що Бог керує Всесвітом, але не хочуть впустити Ісуса Христа в своє життя, щоб Він якось навів порядок у ньому. В ранок Воскресіння Христа люди отримали два свідоцтва. Перше це пуста могила, і друге свідоцтво ангела. Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, Він воскрес. Слова ангела відкрили нове розуміння безсмертя. Ще до розп'яття Христос говорив Іван від Іоанна, 14 розділ перших чотири вірші: Нехай не бентежиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. У домі Отця мого осель багато. А коли б не так сказав би я вам, іду приготувати місце вам, і коли піду і приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я є, і ви були. А куди я йду, ви знаєте і путь знаєте. Щоб де я був, там і ви були, прийду знову і візьму вас. До себе. Він не приховував, Він відкрив нам вічність, Він відкрив нам оцю, цей занавіс, щоб ми подивились, а що буде там за межею земного життя. Істина безсмертя полягає в двох речах. Перше, це те, що є безсмертя з Богом і безсмертя без Бога. Вічність з Богом і вічність без Бога. Адже в кожного з нас Бог вклав частинку вічності. Тіло помирає душа живе вічно. Є речі, які ми не можемо взяти матеріальними руками. В нас є почуття. Ми можемо сказати, я тебе люблю, але покажи мені любов. Да, я візьму її в руки. А хтось проявляє ненависть. Візьміть в руки ненависть. Або інші якісь такі речі душевні, радість, смуток. Каже, в мене душа болить. І ми розуміємо, як це в нас душа болить. Це певний стан наш, стан душі нашої, певна важкість внутрішня. І це свідчить про те, що наша душа є, і це щось нематеріальне. І тому, оскільки Господь вклав в нас дух, душу і тіло, тіло помирає, але дух і душа продовжують жити. І отут нам потрібно задуматись, а де буде моя душа у вічності? Тому сьогодні вже цитувалось на цьому місці, коли апостоли сказали смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? Вона знищена Ісусом Христом, там, коли Він помер і воскрес. Сьогодні, коли ми зустрічаємося з фактом смерті, ми потішаємо один одного словами в Євангелії: не сумуйте, як ті, що не мають надії. Гріб Ісуса Христа, Він порожній. Проте можна сказати, що Він і не порожній, він повний надії. Повний надії. Тому що те, що Він є порожній, вселяє в серця наші надію. Надію на вічність, надію на прощення гріхів, надію на життя з Богом. І тут, і в вічності. Ви знаєте, що люди часто, коли чують якийсь заклик, що потрібно. Покаятись потрібно прийняти Ісуса Христа в своє життя, повірити в це, жити християнським життям. Більше переадресовуються, ну це потрібно комусь, в кого зламане життя, хто довів себе до ручки, хто там в своїх гріхах вже не знає, що робити. Ось хай такі люди йдуть до Бога. Хтось інший каже, потрібно бабусям і дідусям йти до Бога, їм скоро помирати, їм про це вже варто подумати. Проте, ви знаєте, Бог потрібен всім. Воскресли Ісус, потрібен всім і той, в кого зламане життя, і тому, в кого все дійшло до ручки, як кажуть, і в кого є інтелігентне життя. Приклад можна брати, чудова сім'я, хороші стосунки. Але знаєте, що не вистачає? Наша гріховна природа у нас. І Господь хоче дати нову ту природу, яка приходить з гори від Нього. Коли людина усвідомлює свою гріховну сутність, не просто Я не вбив, не вкрав, я, можливо, найкращий в Умані. Проте я грішна людина і мені потрібен Господь. Ісус Христос потрібен всім. Прощення потребують Божого всі, тому що якщо відвертим бути навіть один гріх в день проскакує у кожного. А на рік більше 360. 5. А помножимо на роки нашого життя, є за що каєтесь. Закінчу однією історією, яка записана в Івана від Іоанна, 11 розділ. Це історія про одну сім'ю, з якою були хороші, близькі, такі дружні стосунки в Ісуса Христа. Ну Він з усіма дружні були. Ну, були люди, з ким Ісус. Хтось не особливо товаришував, оскільки його не всі любили. Проте сім'я, де Лазар, Марфа і Марія, це сім'я, в якій була дружба з Ісусом Христом. І ми бачимо це з оповідання Івана від Іоанна. З 17 вірша ми читаємо наступні слова. Коли захворів брат цих сестер Лазар, і він захворів і помер, але Ісуса не було поруч. І ось далі ми читаємо: отже, прийшовши Ісус з 17 го вірша, Ісус довідався, що Він уже чотири дні знаходиться у гробниці. Була ж Віфанія поблизу Єрусалима біля 15 стадій, і багато з іудеїв прийшло до Марфи і Марії, щоб утішити їх за їхнього брата. Тому Марфа, коли почула, що йде Ісус, зустріла його, а Марія сиділа вдома. Сказала тоді Марфа Ісусу, Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат, очевидно, що вірила, що він міг вас цілити, адже він багатьох людей зціляв. Однак, і нині знаю, усе, що ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог. Говорить їй Ісус, воскресне твій брат. Говорить йому Марфа, знаю, що він воскресне у воскресіння в останній день. Сказав їй Ісус. Ключова фраза, два вірші. Загострюю увагу. Я Воскресіння і життя, віруючий у мене, якщо і помре, оживе. І якщо хто живе і вірує в мене, не помре повік. Це твердження дуже ключове. І нам потрібно засвоїти це. Ісус сказав, Він є джерело життя. Він той, хто то дає, і Він той вправі забрати. І коли Він дає, ми не вправі регулювати, вбиваючи дітей. Гуманним способом, нібито. І коли Бог забирає, ніякий багатий не може продовжити. І Він сказав: я є воскресіння і життя. Віруючий вмре. Навіть якщо помре, оживе, оживе як? Оживе для вічного життя. Тому, коли ми кажемо «воїстину Воскрес, ми підтверджуємо, ми віримо в Воскресіння мертвих. Якщо ви не вірите в Воскресіння мертвих через силу Божу, тому нам безглуздо відповідати воїстину Воскрес. Ну, своїм таким привітанням, пасхальним, коли ми обмінюємось, ми підтверджуємо. Я вірю, якщо Христос Воскрес, Він сильний воскресити і інших, які вірять в Нього. І всякий, хто живе і вірує в мене, не помре по вік, як не помре? Буде жити завжди. І тут ключове питання, яке звучить і до марфи, і до тебе, і до мене. Чи віриш цьому? Він розповів, а тоді запитає Марфи, чи віриш цьому? Як ви думаєте, легко повірити цьому чи ні? Ну, хтось скаже да, хтось скаже ні, але об'єктивно буде ні. Нелегко. Чому? А подивіться на історію Воскресіння. Подивіться, як учні зреагували на того, хто Лазаря воскресив, на того, хто дочку Іаїра воскресив, на ту, хто Воскресив Сина вдови Наїнської. Учні, я впевнений, що це не всі випадки, коли вони були реальних чудес на свої очі бачили, коли жінки приходять і кажуть, пуста гробниця, його нема. Ангел сказав, він воскрес. Вони кажуть, ну на зразок ти в своєму умі. Ти якесь безглуздя несеш. Що ти говориш? Він помер, ми самі це бачили. Далі прийшли інші свідки, кажуть учням, ми йшли по дорозі в Емаус, і нам явився Ісус, говорив з нами. Він їв з нами. І вони їм не повірили. Більше того, Ісус вже являвся їм 40 днів, зібрав їх на горі і перед Свім Вознесінням став перед ними і написано, зібралось багато учнів, а деякі засумнівались. А може, це не він? А може, це, це нереально? Тому ми з цього бачимо, що не дивно, що зараз люди, які не бачили особисто Ісуса Христа, можуть сказати, я в це не вірю, так бути не може. Він запитує, чи віриш ти цьому? І Марфа відповідає, вона говорить йому, так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, який гряде у світ. Така тверда, чітка, впевнена відповідь, правильна відповідь. Так, Господи, я вірю, що Ти Христос, син Бога, Син Божий, який гляде у світ. Оце наша відповідь має бути. Коли Господь нас запитає, чи віриш ти цьому, ми маємо відповісти йому. Проте Господь хоче щирої відповіді. І ви знаєте, коли на наступну неділю після Воскресіння кажуть, фомина неділя, чому кажуть? Бо десь приблизно через певний час Ісус явився учням і кому, і фомі, який сказав: якщо я пальцем не доторкнусь, не повірю, ніколи не повірю. Учень Ісуса Христа три з половиною роки. І Він говорив з Ісусом, Він бачив чудеса, він все. Але коли він побачив Ісуса, серце його змінилось. І він сказав: Господь мій, і Бог мій. Така ж сама відповідь, як і у Марфи: «Гос, Господи, я вірю, що Ти Христос. І Ісус Христос сказав ключові слова після зустрічі з Фомою, з учнями, і вони. Вони й до нас стосуються, ти повірив, бо побачив, але блаженні ті, щасливі ті люди, хто не бачили, але повірили. Ми з вами, ми є щасливі люди, якщо ми віримо в те, що Ісус Христос Син Божий. Люди сьогодні вірять в самі різні новини, в саму різну інформацію, в різні забобони. Вірять в те, що важко повірити, то в пусте відро. То розсипану сіль, то в угол стола вірять вони, то в ножа якогось, то ще дуже багато безглуздих речей досить, які можна перевірити, і, може, і вивірити <рик> хтось, не дай Бог. Але коли ми читаємо те, що вірить весь світ, те, що витримало роки, тисячі років, ми кажемо, це безглуздя, не може бути. Один дідуся. Ми, в нього дочка інвалід, ми допомагали там їм деякі речі зробити вдома. І він приїхав до мене і каже: мені треба, в мене там щось поломали, щоб ти приїхав. Я кажу, я не можу зараз. Він такий розстроєний, каже, так і знав, все, так і знав, таке емоційно. Так щось...» я кажу, що ви так і знали? Виходив з хати, кіт перебіг дорогу, тож не їдь, чого ж ти їдеш? Я думав, він дійсно щось, який аргумент приведе. Ну, він привів аргумент, що в усьому кід винен, який перебіг йому дорогу. Але в це треба повірити, він в це вірить. Но, на жаль, скільки я з ним не намагався говорити про Бога, він не вірить в це. Брати і сестри, дорогі друзі, свято Воскресінь це свято віри. Віри в живого Ісуса Христа. Віри в те, що Він і нас оживить. І нас оживить. І що цікаво, що ми живемо в православній культурі. І православна культура, і православна традиція теж говорить, у Бога всі живі, бо так Слово Боже говорить. У Бога немає тих, хто померли. Одні живуть тут, одні живуть там. Просто прийде час, коли Бог воскресить в останній день, коли Він гряде, Він прийде за нами. І тих, хто Є усовші вірою в Господа, вони повстануть з мертвих. І ще перші за нас живих будуть у Господа. Це слово Боже, яке звіщає нам. Хай Господь дарує нам надію і впевненість. І це свято Воскресіння нехай не буде просто традицією, гарного застілля. в гості піти там. Ще щось зробити, все будується на гарних традиціях, але є щось більше, ніж гарні традиції. Господь хоче воскресити наше життя, воскреснути умовно в нашому серці, воскресити там надію, воскресити нове життя, воскресити переміну. І Він може це зробити. Якщо хтось думає, мені Бог не потрібен, і вас Бог любить, і вас може змінити. Хай Господь благословить вас. Амінь.